Доброго дня, Миколаїв. Відео буде коротеньке. Сьогодні зранку якраз подивився відео про сходи соняшника, як його вплив на врожайність. Коли сходи пошкоджує піщаний мідляк і там всяка інша зараза, коли навіть об'їдає сімідольки. І от сьогодні боронуємо соняшник. І ось я знайшов місце таке, де видно стик культиватора, і не пройшов культиватор, і лишилися бур'яни. Що хочу показати, запитати, можливо, хтось знає, може краще раніше в сходів якось боротися з цією заразою. Тому що ось лишилися бур'янці, не треба, ось не треба на стику культиватора, вона так лишилася тут, як рядочком. І ось що з нею зробила ось ця зараза. Десь вона тут лазила. Ось. Вони ще й гади розмножуються. Вони ще й розмножуються, аж ось. Може краще щось, хтось якось обробляє ще до сходів. Тому що я думаю, що якщо я отримую тут сходи, то навряд ли я отримую тут сходи. Якщо ця зараза отакого жре бур'яни, виходить, що краще було б, щоб все заросло бур'янами і вона б жрала бур'яни. А так зараз тільки підуть сходи соняшника, і воно накинеться на сходи соняшника. Тому що ось де тільки є, навіть не треба. Це добре, що жре щось, не треба. Якби воно його знищувало геть. А у нас ось лишився рядочок. І ось оця зараза бігає. Де вона там? Вон сховалася. Сховалася. Питання таке, може хтось щось підскаже, хтось щось знає, як боротися, я хочу запитати, як боротися до сходів, тому що якщо по сходах, це чекати, поки він зійде, то воно його може геть з'їсти, або дуже добре пошкодити. Тож, прошу вас, прокоментуйте, підскажіть, один одному дамо якісь поради. Дякую за увагу. Слава Україні. Бувайте здорові.